О, земле втрачене, явися, бодай у споленому сні, і лазурове простилися, пролися мертвому мені. Я вранці голос горлиці люблю, чи, може, це вважається мені той несказанний камертон природи, де зорі ясні і де тихі води. Дзвенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях, неначе дерево безлисте стоїть моя душа в полях. Де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, мосянжний перегуд жмелів, твої пшеничні руки біля над безберегістю полів. Коли ми йшли удвох з тобою, вузькою стежкою по полю, я гладив золоте колосся, як гладить милому волосся щаслива, ніжна наречена. Де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Потяглися журавлі вдалеч плавко, доганяв їх листопад за селом, а один, як сирота, гірко плакав з перебитим у лікті крилом. А йшов собі хлоп'як через луки, запримітив сірому здаля. Він узяв, як дитину, на руки і додому приніс журавля. Як надійшла, як засіяла та дружба, що живе в літах, душа моя над снігом стала, неначе яблуня в плодах. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. Потяглися журавлі вдалеч плавко, доганяв їх листопад за селом. Тільки сивий чоловік тихо плакав. Юний сивий чоловік німо плакав з перебитим у лікті крилом. О, земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простилися, і душу порятуй мені.